Три сім'ї переселенців із Харкова заселилися у цей будинок 2 тижні тому. Його у безплатне користування їм надав нардеп із Кропивницького Олександр Дануца. Ще місяць тому тут не було ремонту. Проте впродовж травня чоловік його завершив і віддав ключі родинам. Ми приїхали 3 родинами, я, моя рідна сестра і наші друзі по підвалу. Ми раніше не спілкувалися в Харкові, але жили в сусідніх будинках. І коли вже почалася війна, познайомилися в підвалі. Так 3 сім'ями виїхали. Їхати вирішили на Кіровоградщину. Спочатку оселилися у гуртожитку Бобринця. Там же знайшли нового члена родини. Вона приблудилась к общежитию Бобринця, коли ми там жили, маленьким-маленьким щеночком. І от ми вирішили її удочерити. У нас вже одна була собачка, яку ми привезли з Харкова. Це дівчинка, назвали її Веста. У гуртожитку харків'яни жили 3 місяці і паралельно шукали просторіше житло. Ми взагалі не думали, що ми зможемо знайти житло, тому що житлом зараз, тоді було дуже важко, коли ми виїжджали, це було початок березня. І тоді ціни було на житло дуже великі, і взагалі його не було, тому що в перші дні війни дуже багато людей повиїжджало і все житло позаймали, тому в принципі в нас не було варіантів. І нам дуже пощастило, що ми знайшли цей будинок і взагалі тут опинилися. Тож тепер у 3-кімнатному домі проживає 10 людей, 4 собаки. Кажуть, усе необхідне для життя є. Кімнати обставлені меблями і технікою. Є окрема пральна кімната. Навіть посадили невеликий город у дворі. Тепер доглядають його разом з дітьми. Наразі в нас все є. Тут дуже гарні умови. Я навіть не знаю, що тут можна ще доробити. Ми тут обустроюємо самі і огород, і квіточки садимо, і не знаю. Все, що в принципі є в нас, ми дуже вдячні, що в нас це є. Тут дуже гарно, ось, але додому хочеться. Жити тут родини зможуть стільки, скільки це буде необхідно. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.